Хочу сказати, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів номер 47 від 26 січня 2015 року Чернівецька область залишається в режимі підвищеної готовності. І розпорядженням голови обласної державної адміністрації Чернівецька область була переведена в режим підвищеної готовності до на можливість виникнення надзвичайних ситуацій. Цей режим підвищеної готовності підтримується до сьогоднішнього дня. Всі служби цивільного захисту, а їх є 9, переведені в режим підвищеної готовності відповідними наказами по службам. Хочу вам наголосити, що цей режим підвищеної готовності дав нам можливість протягом літнього спекотного періоду, в особливо пожежонебезпечний період, який зберігався у нас протягом літнього періоду в 5 класу, унеможливити лісові пожежі, які відбувалися по всій території України. Значить, на території Чернівецької області лісових пожеж зареєстровано не було, і нам вдалося, на відміну від інших областей, вберегти лісові масиви від саме лісових пожеж. Що стосується оповіщення населення, що хочу сказати, що у нас 23 жовтня відбулася семінарна рада за участі представників міста Тернополя, міста Запоріжжя, міста Києва, де і вони змогли предоставити свою продукцію, яку ми можемо впровадити на території Чернівецької області щодо оповіщення населення території Чернівецької області. Ми проаналізуємо всі подані нам заявки безпосередньо по системах оповіщення, саме Озон пропонує нам запорізька компанія, саме київська пропонує іншу систему оповіщення. Тернопіль пропонує фірма «Контакт» більш просту систему оповіщення. Нам треба вибрати її і визначитися в пріоритеті. І саме головне наше завдання – це монтаж нової системи оповіщення до уже існуючої системи оповіщення. Перевага цієї нової системи оповіщення полягає в тому, що ми зможемо безпосередньо відразу в випадку виникнення надзвичайної ситуації переключити телеканали на мовлення безпосередньо з пункту зв'язку управління цивільного захисту населення. Можемо переключити FM-канали відразу на мовлення з нашого пункту зв'язку безпосередньо з оперативної чергової служби ДСНС. І ми зможемо покрити ту кількість недостаючого відсотків покриття, щоб у нас було 100% покриття населення, оповіщення населення на території Чернівецької області. Так само ці системи оповіщення може здійснювати передавання СМС-повідомлень безпосередньо на номери споживачів в залежності від місця їх розташування з інформацією про виникнення надзвичайної ситуації. Наприклад, якщо у нас не дає Боже якісь надзвичайні ситуації, то в мережу ми надаємо інформацію, вона приходить СМС-повідомленням відповідно на оператора мобільного зв'язку. Оператор мобільного зв'язку передає СМС-повідомлення в ті категорії громадян, які перебувають в тій зоні, де у нас сталося лихо.